Цьогорічний сезон завершено, і хмельницькі гладіатори готуються до нових ігор. Щоправда, кажуть, тренування почалися ще восени минулого року. Ті товариські матчі, що були після чемпіонату, посприяли розробці занять на міжсезоння. Ми готували нові схеми, нові комбінації. Зараз чекаємо тепла, щоб вийти на поле, щоб вже безпосередньо можна було відпрацювати ті ігрові моменти і ігрові комбінації, які ми будемо використовувати в 2017 році. Азовські дельфіни, вікінги, титани та орли – це суперники хмельницьких гладіаторів у новому спортивному сезоні. Першу гру хлопці зіграють на виїзді. Наприкінці весни у Здолбунові їх прийматимуть місцеві орли. Сезон для гладіаторів починається 20 травня. Це буде виїзна гра у Здолбунові проти місцевої команди «Орли». Крім Здолбунова, на нас чекають ще два матчі з Кам'янець-Подільською командою «Титани». Один вдома, один на виїзді. Вдома так само приймаємо команду «Азовські дельфіни» з міста Маріуполь. Ну і завершувати чемпіонат для нас буде двома матчами з Миколаївською командою «Вікінгів». Поки що, звісно, тільки на папері, та спільнота американського футболу вже охрестила гладіаторів фаворитами дивізіону. Себто хмельничан прирівняли до маріупольської та миколаївської команд. А це, до слова, одні з найдосвідченіших гравців. Поки що на папері гладіаторів відзначають як фаворитів. Як складеться насправді, покажуть ігри, але хлопців налаштовуємо на те, що це буде ключовий сезон для нас. Ми повинні показати гарний результат, щоб починати виходити вже на інший рівень. Окрім гладіаторів, у Хмельницькому з'явилася ще одна команда з американського футболу. Втім, вже у цьому сезоні «Срібні кулі» гратимуть як самостійна бойова одиниця. Дітей набирали, ходили по школам, приглашали, к нам приходили просто на тренировки, дітей к взрослій команді. І так от почали розвивати, і потихонечку набрали костяк практично в 25 чоловік. Двоє новачків зі «Срібних куль» у цьому сезоні гратимуть за гладіаторів. Один з них – Руслан Гарашов. До слова, старший брат хлопця також гладіатор. У минулому сезоні, розповідає Руслан, був на усіх матчах команди, у тому числі і на виїзних. Тоді його назвали «малим гладіатором». Нині, каже хлопець, зможе підтримати команду не з глядацьких трибун, а на спортивному полі. Мені сподобався цей спорт через те, що такий є контакт і це мужський спорт, якби. Не знаю, просто мені сподобалось. До серця одразу прилягло, подивився багато фільмів і вирішив прийти. Із вільної боротьби в американський футбол прийшов Олександр Луцько. Розповідає, тепер точно знайшов свій спорт. Я просто побачив в інтернеті якісь відео з кращими моментами з американського футболу. Я на той момент не знав, що це таке, але за півроку я дізнався дуже багато і коли прийшов до гладіаторів, використав цей шанс. Звісно, не у всіх іграх виступатимуть хлопці, втім початок таки непоганий. Теоретично «Срібні кулі» мають стати майбутнім хмельницьких гладіаторів. По опиту США, звісно, дітей ростять з самого-самого маленького до огромних висот. Ми поки, ну, тобто, це, надіємося на те ж саме, але ви самі розумієте, діти, они сейчас учатся здесь, потом они учатся в другом городе, потому на них достаточно тяжело делать ставки, но надеемся, что это наше будущее, это будущая команда «Гладіатори». Все можливо, адже хлопці показують гарний результат, тому сподіваються гладіатори, зовсім скоро у їхній команді на двійку гравців стане більше. Тетяна Кукуріка, Роман Судаков, новини телеканал «Ті8+.»